У серпні з українських автозаводів вийшло всього 470 одиниць автотранспортної техніки. Тож у порівнянні з показником минулого року обсяг випуску скоротився на понад третину. Найбільший результат продемонстрував завод «Єврокар», де склали 413 легкових автомобілів. При цьому і для цього автопрому це замало, на понад чверть менше показників 2017 року. Виробництво вантажівок тим часом обмежилося одним автомобілем проти 32 одиниць роком раніше. У статистиці відсутні дані по КРАЗу, який уже два роки замовчує кількість випущених автомобілів.